Вітаю вас в ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні у нас у гостях пан Едуард Малєр, директор департаменту інфраструктури, розвитку і утримання мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення і житлово-комунального господарства Закарпатської обласної державної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Питання доріг – це, напевно, найболючіше питання для всіх українців, не лише закарпатців. Давайте з вами поговоримо, власне, про стан доріг і утримання їх у зимовий період. Тому що зима нас настигла так раптово, і не всі навіть комунальні служби були до цього готові. Але знаємо, що дороги в такому стані були також непідготованими до зими. Ну, в першу чергу хочу відмітити, що реформа по дорогах, яка започаткована 1 січня 2018 року, це реформа, яку поставили перед фактом обласні адміністрації, що забираєте на баланс собі дороги, які потребують ремонту. Це 97% всіх доріг в області потребують ремонту. І ми вам надаємо дорожній фонд, який започаткувався так само з 1 січня 2018 року. Ну, маєте фінансування, є у вас на балансі дороги, будь ласка, ремонтуйте. Тобто треба приймати дуже виважені рішення щодо ремонту цих доріг, так як останні 20 років, 15 років всі дороги виконувалися ямковим ремонтом. Тобто в нас не було такого поняття, як капітальний ремонт або середньопоточний ремонт. Тобто всі дороги, практично обласні дороги і районні, які передали в обласні адміністрації, лише ямковий. Ну а міжнародні, можливо, було участками, виконували роботи по середньопоточному ремонту. Що стосується зимового утримання, так як ми знали, да, після літа йде осінь, після осені йде зима. В минулому році ми започаткували, обласна адміністрація, як балансоутримувач, започаткували ремонт всіх доріг. Тобто це у нас біля 296 доріг, це 2500 кілометрів. Одноразово почати всі тендерні процедури, це було визначено розпорядженням голови районної адміністрації, відповідають за районні дороги, обласна адміністрація – за обласні. Обласних у нас доріг – це в районі 1000 кілометрів. І, відповідно, фінансування, яке було передбачено у бюджеті на 2018 рік, це 218 мільйонів, ми освоїли на 97%, а це ми відремонтували капітально або середнім поточним ремонтом в районі 50 кілометрів. Це дуже мало за цю суму, але кожен побачив, і громадяни побачили, що в кожному населеному пункті, де є обласні або районні дороги, розпочався капітальний або середній поточний ремонт. Чому саме прийнято було рішення не ямковим? Тому що при капітальному або середньому поточному ремонті здійснюється таке поняття в договірних відносинах між замовником і будівельником експлуатаційне утримання терміну виконаних робіт. Тобто від 5 до 7 років організація, яка виконала ті роботи, то вона на протязі цього періоду повинна забезпечити, якщо появиться десь дефекти, тому що без дефектів не буває. Тому буває всякі там випадки, що десь іде або зразу руйнація через 2-3 роки, ямковий ремонт знову починають робити. Тобто, щоб не тратити бюджетні кошти, є організація, яка за це відповідає. Тобто, будівельна компанія, вона несе чітко відповідальність за виконані свої роботи. Отримали кошти, зробили дорогу, є дефекти, не прочистили канави, затримка є води, руйнується полотно, будь ласка, за свій рахунок переробляти даний відрізок шляху. Тобто це таке рішення прийнято правильним, тому що за свою роботу повинні відповідати. Це бюджетні кошти, за бюджетні кошти організація будь-яка будівельна повинна відповідати. Тобто ми бачимо випадки, де є ремонт комунальних доріг в населених пунктах, де сільські ради замовляють, то вони здійснюють ремонт, потім за певний час закінчили і навіть нема кому претензій. Потім йдуть суди, ну це проблематично у сільських селищних радах. У нас, ми надіємося, що наші розпочаті в минулому році роботи, в цьому році ми так само їх будемо продовжувати. Тобто у нас за минулий рік 188 об'єктів, в цьому році ми ще додаємо відповідно 153 дороги, і в нас загалом буде біля 340 тендерів в цьому році продовжуватися або нові починати, ті, які ми не почали в минулому році. З обласних доріг це 55 доріг, які на сьогоднішній день на балансі є. Ми плануємо відремонтувати започатковані в минулому році, які були в минулому році, тобто будемо продовжувати. Нам необхідно 3, 4, може 5 років для того, щоб завершити повністю всі дороги, які в нас є на балансі, які передали нам з Києва Укравтодор, для того, щоб чітко, якісно зрозуміти, що от
це відрізок дороги, який вже зроблений капітальним, ми до нього вже повертатися не будемо. Тобто фінансування, яке зараз передбачене, воно не настільки, потреба в ньому набагато більша, тому що орієнтовна вартість кілометра доріг обласного значення від 4 до 4,5 мільйона гривень. Ну і сума, яку передбачають, ну це поки що досить мала сума для того, щоб завершити всі роботи. Я так розумію, кошти надходять виключно від держави. Кошти надходять на дорожні, що стосується доріг, дорожнього фонду, який створений був 1 січня 2018 року, запрацював, то суто йде від держави. Інше фінансування в нас є, це обласний бюджет. На експлуатацію ми передбачали з обласного бюджету. Потім на деякі ремонти участок доріг так само було передбачені кошти в минулому році з обласного бюджету. Також є районні бюджети, є місцеві. Тобто кожен має можливість і право долучитися до фінансування. І тому, коли ми провели тендер на об'єкт дороги, наприклад, яка вартує 90 мільйонів гривень, капітальний ремонт, там 23 кілометрів доріг, то джерела фінансування може бути як дорожній фонд, соціально-економічний розвиток, постанова, яка від уряду йде окремим графою по бюджету, може бути державний фонд регіонального розвитку, тобто різні джерела, які акумулюються, наприклад, на одну дорогу, і та дорога може бути побудована не лише з дорожнього фонду. Цікаво, чи надходять платежі з перевиконання доходів митниці? В минулому році надходили планові показники, які були встановлені для митниці, вони були досить завищені попереднього року, 17-го. То в 18-му році по перевиконанню дуже була мала сума, але одна сума, яка так нам і не зрозуміло, це 100 мільйонів гривень, які повинні були надати для області по перевиконанню. Нам якось їх не профінансували. Керівництвом обласної адміністрації було підготовлено позовну заяву до суду. Дійсно, суд вирішив і постановив про те, що ці кошти якоби нам не надали. Ну, а звідки джерело, куди, звідки вони нам нададуть їх, чи дадуть вже в цьому році, це невідомо. Але проте можу відмітити, що митний експеримент, він досить показав себе позитивно в інших областях, в плані тому, що вони працювали з 16-го року. Тобто Львівська область, Тернопільська, і вони трохи отримали скоріше ці кошти і акумулювали їх на дороги. У нас ці кошти також, які були передбачені у 2018 році, також йшли на державні дороги. Це Мукачево-Рогатин, яку ми трохи відремонтували, але вона зараз в такому стані, що ну, там не можна сказати, що дорога, вже лише напрямок. Але я надіюся, що Укравтодор це бачить, знає, і плани, які були погоджені з обласною адміністрацією за поданням служби автомобільних доріг, надіємося, що Київ почує і надасть фінансування на державні дороги, які також проходять як основні артерії через Закарпаття. Ну, в більш гіршому стані, напевно, дороги районного значення і, власне, ось у селах, у містах. А як процедура проходить фінансування там? І хто взагалі відповідає за реконструкцію і за стан? На сьогоднішній день чітко визначено законом про дорожній фонд, що фінансування здійснюється, тобто йде одна сума. Тобто передбачена, наприклад, в минулому році було 11 мільярдів, зараз 14 мільярдів. Чітко визначена сума. Дану суму ділять на протяжність доріг. Це в нас 120 тисяч кілометрів доріг на всю Україну. І виходить певна сума на кілометр дороги. І відповідно до протяжності дають фінансування. Що стосується районних доріг, так само було розподіл здійснено кожної дороги. Від протяжності було здійснено фінансування. Районні дороги чітко визначені розпорядженням голови про те, що вони перейшли на баланс районним державним адміністраціям. У районних державних адміністраціях є чітко визначено відділ чи управління, яке відповідає за районні дороги. Тобто в нас саме більше по протяжності доріг – це Мукачівський район, Тячівський район. І ці райони, наприклад, отримують більшу суму на ремонт доріг. Потім є обласні дороги, які проходять також через ці ж райони, наприклад, з'єднують декілька районів. Ну, це вже відповідальність безпосередньо на обласній адміністрації. Обласна адміністрація визначила замовником по даній дорозі комунальне підприємство обласної ради. Ну і експлуатаційне утримання чітко ми визначили облавтодор. От зараз він себе як покаже протягом цього періоду зимового,
по експлуатації, як убирають сніг. Бачимо за це масу інформації в тому ж Фейсбуці, багато є фотографій. Це нам допомагає в плані тому дати оцінку підрядній організації, чи спроможна вона здійснювати ремонт доріг або їх утримувати. Дійсно, коли йде штормове попередження про опади снігу, там великої інтенсивності, не може техніка виїхати кожні 10 хвилин, їздити по дорозі чисти. Тобто є чітко визначені норми. Якщо по нормах повинно випасти 50 см, там 40 см снігу, там при випаді 15-20 см вже техніка повинна поїхати. Потім повинна посипку зробити. Тобто є чітко визначений регламент роботи. Коли у нас, якщо, як виявилося, багато техніки, яка вже застаріла, тобто вона не спроможна вже настільки виконати певні функції, то по дорогах державного значення визначені є приватні організації. Київ-ЧОП, зараз у нас не було жодної проблеми. Є визначено чітко по дорогах державного значення приватне підприємство, яке виконує приватна компанія «Київ-ЧОП». І зараз проблем по цьому снігопаду, який відбувся, у нас зараз не було нічого. Ніде техніка не застряла, ніде фури або камйони не здійснили якісь аварійні ці. І перевали на повідомостях, які надає служба автомобільних доріг, перевали зараз прочищені, забезпечений проїзд. Тобто ми бачимо чітко, що приватні організації, вони більш відповідальніше ставляться. Тобто їм оцінку дають і громадяни, хто краще як робить. Ну, ми бачимо оцінку у Фейсбуці, дійсно, у соціальних мережах оцінку людей. Вони не задоволені, тобто не робиться все настільки якісно. Яка цьому причина? Чого не вистачає? Ну, якщо чітко визначити ту застарілу техніку, яка є наявна в органах місцевого самоврядування по комунальних дорогах або в містах обласного значення, і побачимо техніку на дорозі, яка більш якісно і більш ефективніше працює, то ми бачимо і результат роботи. То ми надіємося на тому, що оцінку так само ми зробимо після того, як буде виконані роботи. Тобто фінансування буде здійснюватися лише тим організаціям або тим дорожнім експлуатаційним організаціям в районах, які чітко взяли на себе відповідальність і чітко виконували свою роботу. Є в нас напрямок Міжгірський. Є в нас напрямок Воловецький, є в нас напрямок там Тячівський, Рахівський. Тобто ми бачимо цю інформацію, є створена група, де інформують із фотофіксацією. Тобто не було такого жоден раз, де нам фотографує працівник служби доріг про те, що здійснюється виконання робіт. Тобто, щоб ми бачили, коли людина пише на аркуші, виконано, така-то сума. Будь ласка, до кожного виконано, дайте фотофіксацію, що здійснювалося. Також у нас є відділ, де чітко збирають всі інформації з мережі Facebook і всіх інших. То ми знаємо чітко, що ніхто нікого не підставить і не скаже, що дійсно було зроблено і оплачено. По фактичним виконаним роботам буде здійснюватися фактична оплата. Всі зауваження, які були протягом цих останніх новорічних святкових днів, ми чітко визначили, що замовник, який відповідає за експлуатацію доріг, він має чітко визначити, за що буде платити підряднику. Зараз цікава тема у нас – дороги міжнародного сполучення. Відомо нам, що має початися будівництво міжнародної траси від угорського кордону. Розкажіть трошки про це. Стосовно міжнародних, ну так як ми знаємо всі, що міжнародні траси, вони на балансі в нас у центральному апараті в Укравтодорі. Закарпатську область відвідав голова Укравтодору Новак, це було в деревні листопада 2018 року. Він на власні очі переконався, що в якому стані в нас під'їзні дороги міжнародні до КПП ЧОП, до КПП Ужгород. У нас було велике прохання до нього звернути увагу, тому що це є візитівкою Закарпаття, коли приїжджають іноземці через кордон, і в перші же кілометри доріг ми потрапляємо в деякі незручності по дорозі, то дають оцінку всій державі. То було акцентовано увагу на те, що приділіть Закарпаттю більше уваги, тому що ми практично саме більша область далі від саме далека область від центру, то вони рахуючи, ну, з часом дійдуть, ну, там пройдуть інші області, Львівської, потім до Закарпатської. Ми їм пропонували почати з Закарпаття. І деякі об'єкти, які були задекларовані урядом, де є відповідна угода про фінансування
траси, яка повинна сполучати так само міжнародна траса, яка повинна з'єднатися з Київ-Чоп, це через Берегівський район. Були побудовані відповідно один участок дороги ще у 2017 році за бюджетні кошти для пункту перетину, який необхідно було відкрити з Угорщиною, але на сьогоднішній день Угорщина ще не прийняла відповідні рішення, то вони в процесі цього підходять, щоб побудують уже пункт перетину спільний, і, можливо, запрацює у 2019 році. У 2018 помірно було запрацювати. Що стосується будівництва траса М3, яка знаходиться на території Угорщини до Закарпатської області, то питання щодо тендерних процедур, питання щодо фінансування, все залежить від «Укравтодору» в частині служби автомобільних доріг Закарпатської області. Ну, у нас є перспективи на те, що дійсно міжнародні дороги і пункти перетину, які необхідно, щоб вони функціонували, щоб Київ почув, то ми неодноразово на сесіях обласної ради і за підписом керівництва обласної адміністрації звертаємося і нагадуємо постійно, що, будь ласка, звертайте увагу на дороги міжнародного значення, тому що артерії, які проходять через Закарпаття, це практично основні там дві-три дороги. Це Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин. І ми плануємо, що прийняли в минулому році програму прикордонної інфраструктури. Плануємо також долучитися до пунктів перетину, щоб дещо допомагати з обласного бюджету. Просили ми керівництво ДФС України, щоб вони кошти грантові, які в них є на будівництво, розбудову пунктів перетину, віддали в область, то, можливо, ми їх краще акумулюємо і освоїмо, ніж будуються, бачите, пункти перетину від 6 до 8 років, кошти на рахунках, ну, результату ніякого немає. Ну, надіємося, 19-й рік, можливо, покаже себе кращим у будівництві по дорогах. Також ми звернулися до Києва, до «Укравтодору» щодо передачі їм, вони нам передали 12 обласних доріг, які ведуть до пунктів перетину. Але різниця в тому, що якщо дороги на балансі в обласній адміністрації, то вони не можуть вести до пунктів перетину, згідно законодавства, чітко визначено, що всі дороги, які ведуть до пунктів перетину, це є державні дороги. То ми звернулися про 12 доріг, щоб вони взяли їх на баланс і, будь ласка, фінансували з того ж дорожнього фонду, який виділений на всю Україну. Повернемося до 2018 року. Неабияким досягненням є те, що закарпатці, українці зараз можуть користуватися міжнародними залізничними рейсами. Які роботи в цьому плані плануються на 2019 рік? Ну, що стосується відкриття нових залізничних сполучень між країнами Євросоюзу та Закарпаттям, можу відмітити одне, що той потяг, який був запущений Будапешт-Мукачево, це опрацьовувалося на рівні Міністерства інфраструктури, і, можливо, вони вже зрозуміли, що декларувати з року в рік про те, що ми будемо відкривати, нічого не відкривати, це є неправильним. І завдячуючи міністерству, наполегливості Укрзалізниці було побудовано участок колії вузької, яка доведена до станції Мукачево. Ну і запустили такий міжнародний рейс, просто було його продовження, тому що воно колись курсувало до ЧОПа, продовжили його до Мукачева. Тобто створити такий вузол в Мукачеві, щоб можна здійснювати міжнародні перевезення, можливо, його і протягнуть, завдячуючи тому, що добудований у нас Бескідський тунель, який будували декілька років. Відкриття відбулося у 2018 році. Тобто в нас збільшилася пропускна здатність через перевал у два рази, тобто із 47 одиниць протягом доби до 100 одиниць цих потягів. То є надія на те, що у нас, можливо, і Інтерсіті був пробний варіант. У 2018 році до Мукачева приїздили вирахувати швидкість потяга, чи він здатен проїхати з пасажирами зі Львова, продовжити маршрут до Ужгорода. Тобто є багато планів залізниці. Я надіюся, що ці плани вони можуть реалізовувати і в 2019 році. Окрім маршруту з Будапештом, планується маршрут відкрити з сусідньою через сусідню країну Словаччину до Праги, але це поки що у планах залізниці. Констатувати факт, що це буде, поки що обласна адміністрація не має такої інформації, але надія завжди є. Основною надією у нас і перспективою вже практично рік йде це запустити аеропорт Ужгорода. І якщо у нас запрацює аеропорт, то я надіюся, що у нас
і запрацює більше співпраця з міжнародними, ну, з країнами Євросоюзу, де повинні будуть і до нас приходити із сусідньої Словаччини, Угорщини, для того, щоб здійснити політ із нашого міжнародного аеропорту Ужгород, який вже, я думаю, за останні два роки знає вже кожен закарпатець. Тому що багато питань було. А чи правда це, що в кінці року вони отримали міжнародний сертифікат і вже можуть летіти до Словаччини, так? Як мінімум. Що стосується міжнародного аеропорту і сертифікації, на сьогоднішній день аеропорт, ну, в 2018 році у нас було здійснено біля 170 чартерних рейсів. Він працював в такому режимі, що приймав чартери. Це на 30% більше, ніж у 2017 році. Тобто у нас пішла тенденція до збільшення. Але питання стояло в тому використанні повітряного простору Словаччини. І «Укррух», як провайдер, який на території України працює, він не мав дозволу для того, щоб обслуговувати над іншими країнами повітряні судна. А тим більше це країни Євросоюзу. Ми не є членом Євросоюзу, але ми подали заявку. Заявка протягом року була розглянута і отримано сертифікат. Аудитори приїжджали в Закарпаття, у Львів, в Києві. Вони попрацювали і дали високу оцінку, і дали сертифікат. Відповідно, цей сертифікат дає право обслуговувати повітряні судна над територією інших країн. Тобто наш провайдер «Укррух», який знаходиться на території України, має повне право обслуговувати повітряні судна, які сідають або взлітають із аеропорту Ужгород. Що стосується регулярного рейсу, це першочерговий рейс, який буде на Київ. Вже планували в кінці року запустити, але в зв'язку з тими святами, які йдуть, тобто попиту населення, то відтермінували практично вже на початку цього року. «Укррух» закінчує спільно з міжнародним аеропортом Ужгород обстеження території Словаччини на 50-кілометровій зоні, де буде чітко визначені всі висоти, координати їх і промальовані всі маршрути для самольотів. Тобто вже практично закінчення йде до того, що аеропорт почне отримувати або приймати регулярний рейс. Це першочергово це з столицею, з Києвом. Це дуже цікаво. Дивіться, ми з вами вже говорили про дороги, але найголовніше питання, яке дуже багатьох, напевно, мукачівців буде цікавити, це питання об'їзних доріг, зокрема, вулиця Берегівська, ділянка саме у Мукачеві. До нас неодноразово зверталися з тим, з проханням зробити сюжети про те, наскільки там поганий стан дороги. Коли вже можна чекати капітального ремонту і там? Що стосується доріг, які йдуть в об'їзній міста Мукачева, то можу одне сказати, що дорога, яка є, яку ви назвали Берегівською, це дорога державного значення, вона чітко визначена постановою Кабінету міністрів, що ця дорога є державного значення. Ну, державного в плані тому, що вона є міжнародна, вона яка з'єднує пункти перетину зі сторони Угорщини і до Київ-Чоп, і вона в сторону Ужгорода, і в сторону Львівської області. Тобто я чітко визначено, що ця дорога об'їзна, вона належить до на балансоутримувачем, якої є служба автомобільних доріг в Закарпатській області. Тобто питання щодо їх ремонту, і капітального ремонту, і сюжети, які були нещодавно по засобах масової інформації, ми також відслідковуємо. Дійсно, треба звернути увагу керівництва «Укравтодору», що в такому стані дороги не можуть бути. І хоча б якісь фінансування передбачити. Можу відмітити, що в нас є також частина дороги об'їзної міста Мукачева, де 9 січня опублікований тендер, і ми надіємося, що свою частину, там 3 кілометри участку дороги, який колись робили, служба доріг і передала нам, то ми частину цю вже доробимо, то у нас частина закінчиться. Тобто зі сторони Пряшівської от ця частина буде виконана. І виконувати її будуть, я думаю, чим зразу закінчаться у нас погодні умови, щоб у нас не було морозів або холоду. Я думаю, з покращенням погодних умов зразу почнуть виконувати підрядні організації, які виграють тендер, ремонт цієї частини дороги. Що стосується Берегівської, питання стоїть відкрите у «Укравтодорі», так. Дякую вам за розмову. Пропоную наостанок підвести короткий підсумок. Чи задоволені результатами 2018 року і які сподівання на 2019? Одне, що можу відмітити, це працювати
працювати, ще раз працювати. Є над чим працювати. Старт у 2018 році досить показав себе нормальним в плані тому, що було прийнято правильне рішення по розбудові всіх доріг. І я сподіваюся, що у 2019 році ми продовжимо цю тенденцію. Якщо є якісь зауваження, пропозиції, завжди відкриті, завжди готові до співпраці і готові вислухати і навіть виправити деякі недоліки, щоб не в кінцевому результаті не було гірше. Дякую гарно вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із паном Едуардом Малером, директором департаменту інфраструктури, розвитку і утримання мережі автомобільних доріг загального користування місцевого значення і житлово-комунального господарства Закарпатської обласної державної адміністрації. Дякую вам за програму, дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.